Слава Україні! Що ж, подяку вам за гру, хоча програли, але трохи щось намагалися в другому таймі змінити рахунок по матчу. Як ви вважаєте, за рахунок чого ви програли сьогоднішній команді? Команда швидша, команда зібраніша. Те, що ми з ними вже грали, але грали там 5 на 5, що характерно, рахунок був тоді ідентичний сьогодні. Як не прикро для нас. Я ще на минулій грі казав, що нам важко проти команд грати. Які швидкі, які напористі. В нас, скажімо так, не та вікова категорія, щоб встигати на кожній ділянці поля. Проти таких команд дуже важко. Сьогодні чергова така команда нам трапилась і відповідний результат. Ми не те, що ми намагалися загрожувати воротам, і були моменти, але команда суперник сьогодні абсолютно заслужила. Ми повністю винні з тіла, так, якщо підсумувати сьогоднішню гру. Для нас це дуже прикро, але сподіваємося зібратися на крайні тури, там вирішувати, чи будемо продовжувати, чи ні. Важливо, ще 2 місяці можна побігати. Словом, цю гру забуваємо. Тут не які тут висновки можна робити. Тут висновок один. Збереться на ігри, була якась ротація в команді. Таким складом і з таким бажанням ми, в принципі, і найслабшого суперника вже не переграємо. Ну що ж, подякую вам за гру. Бажаємо успіхів наступних матчів. Дякую.